Богослужський фестиваль на Коломийщині 11, 12 і 13 серпня наш край приймав традиційний 24-й міжнародний фестиваль автентичної гуцульської культури. До свята активно готувалися кілька місяців. Проводять захід для розвитку та популяризації традиційних видів народного мистецтва, звичаїв, обрядів гуцулів. Розпочали фестиваль ще у п'ятницю науковою конференцією у Національному музеї народного мистецтва Гуцульщини та Покуття. Окрім наукових доповідей, учасникам дійства показали традиції гуцульського весілля. Вже наступного дня конкурси відбувалися у центрі Коломиї, а головне дійство тривало у Королівці. Там була насичена мистецька програма від колективів Прикарпаття та всієї України. Приїхали також іноземні делегації. Окрім виступів на сцені, кожен гість фестивалю міг ознайомитися із традиційною гуцульською їжею, автентичним одягом, витворами мистецтва. Під час 24-го міжнародного гуцульського фестивалю на Коломийщині встановили рекорд України на наймасовіше виконання танцю гуцулка. У суботу у селі Королівка Коломийського району урочисто відкрився 24-й міжнародний гуцульський фестиваль святковою ходою творчих колективів-учасників, представників влади, депутатів, духовенства, гостей. Коломийщину відвідали колективи з понад 10 областей України, іноземні делегації з Румунії, Польщі, Молдови, Прибалтики, Північної Америки. Початком свята стало виконання запальної гуцулки. Тут було встановлено рекорд. Танець виконали 1200 танцюристів з 16 колективів. У попередньому рекорді було зафіксовано тільки 350 учасників. Грайте, троїсті! Знаменита гуцулка! Чоловік у виконанні танцю і музики гуцулка. Під час офіційного привітання до присутніх звернулися заступник голови облдержадміністрації Ігор Пасічняк та голова обласної ради Олександр Сич, а також керівництво Коломийського району. Таке свято вони вважають найяскравішим дійством нашого краю і всього українського простору. Завдячуючи цим заходам, українці ніколи не втратять своєї автентичності. Часом чути дискусію, чи потрібно нам зараз проводити фестивалі. Знаєте, у мене відповідь на це питання однозначна. Тільки проводити. Тому що так, як наші хлопці зараз там на сході боронять кожен метр нашої української землі, так само ми тут маємо боротися за кожен метр нашого культурного українського простору. Тому що якщо ми не будемо підтримувати тут нашу культуру і мистецтво, якщо тут не буде гуцульської культури, культури Покуття, Опілля, культури нашої української, тут буде російська попса і російський шансон. Щиро зичу, аби такий фестиваль відбувався і за тисячі років. Бережим себе у цьому світі, аби наші нащадки знали, що була гуцульщина, візитівка не тільки Прикарпатського краю, а й без перебільшення всієї України. Що була українська мова, культура, традиція, велична історія. Шануймося, бо ми того варті. Шануймося, і тоді нас будуть шанувати в світі. Коломийщина радо вітає вас на нашій писанковій прикарпатській землі. Ми сподіваємося, що ці дні фестивалю для вас будуть незабутніми. Нові знайомства, нові друзі. Почерпнете нового і цікавого з гуцульської культури. Ознайомитися з нашим прекрасним краєм. Ми робили все, щоб ви тут не тільки побули, а й набулися. І я дуже хочу, щоб ви, поїхавши додому по закінченню фестивальних днів, повезли у своєму серці кусочок гостеприємної Коломийщини. Набуваймося весело і буйно. І звучить гімн фестивалю. Це гуцульський фестиваль із фестивалів. З коломийками та танцями, співаками. Має Прикарпаття, стрібоки від цимбалів. Посміхайся, Україна, разом з нами! За сприяння
і постійну підтримку аматорського мистецтва гуцулів керівників області Олега Гончарука та Олександра Сича відзначили медаллю за заслуги перед гуцульщиною. Нагороди вручав голова Всеукраїнського товариства «Гуцульщина» Дмитро Стефлюк. Ці нагороди вручені керівникам нашої області за те, що вони сприяють, і сподіваюся, в перспективі будуть сприяти підтримці аматорської мистецької культури гуцулів. Благословили учасників фестивалю та вітали глядачів правлячий архієрей Коломийсько-Чернівецької єпархії Української греко-католицької церкви Василь Васюк та єпископ Коломийської Косівської Української православної церкви Київського патріархату Юліан Гатала. У цей святковий день 24-го Міжнародного гуцульського фестивалю прийміть від мене сердечні вітання та молитву. Бажаємо щиро від душі міцного здоров'я, гарного настрою, радості, віри в щасливе майбутнє України. Церква вчить горнутися всім серцем до Бога, щоб нас ніхто не роз'єднав. Гей, брати гуцули, сходімося докупи, аби нашу незалежність не змогли звернути. Це свято життя, свято традицій, свято незборимого духу, свято свободи, свято пісні, свято танцю, свято етносу, який може зібрати людей з різних куточків нашої планети. Нехай живе народ України і нехай в ньому процвітає такий етнос, як гуцули. Мистецьку конкурсну програму продовжили виступи аматорських колективів. Ми переможемо! Ура! Будьте певні! Нехай не сумнівається ніхто! Не скориться ординцям дух наш древній у цій війні, яку зовуть АТО. Слава Україні! Героям слава! Після урочистого відкриття та запальної гуцулки, яку виконала рекордна кількість танцюристів, фестиваль продовжили виступи аматорських колективів. Крім того, відкрилося містечко майстрів народної творчості та фольклорно-музичне подвір'я Коломийщина Гуцульська. Завершився перший день фестивалю близько до опівночі гуцульською молодіжною забавою. У Королівці на стадіоні справжнє свято. Звідусіль лунають гуцульські мотиви, прогулюються святково одягнені люди, і з гойдалок чути дитячий сміх. 24-й міжнародний гуцульський фестиваль вдало розпочався. Після вітальних слів організаторів та влади, а також благословення єпископів, на сцену виходять аматорські колективи, які змагатимуться за гран-прі фестивалю. Представники талановитого етносу на розсуд поважного журі та гостей заходу підготували пісні, танці, гуморески та обряди, притаманні їхній місцевості. Ансамбль з Надвірної ретельно готувався до участі, щоденні репетиції, пошиття костюмів і все лише для того, аби доказати свою ідентичність, розповідає учасниця гурту. У нас колектив великий, у нас колектив ділився на дві групи, колектив «Горянка» та «Горяночка». Ми привезли сюди три номера гуцулку, які танцюють всі групи. Це досить великий танець. Також привезла старша група танець і маленькі привезли постолята. Хореографічний ансамбль «Черемшина» приїхав на гуцульське свято з Буковини. Відвідують фестиваль з другого року його існування. Керівник гурту Орест Цірецький задоволений виступом свого колективу та організацією заходу. Ми щороку приймаємо участь у кожній області, були в кожному районному центрі чи місті, там, де проводився даний фестиваль. Стараємося завжди показувати колорит гуцульський, зокрема і буковинський в тому числі, тому що ми представляємо в першу чергу буковинський край, буковинську нашу обрядовість, наші хореографічні номери. І хочу сказати, що досить нам сподобався фестиваль у Коломиї, такий широкомасштабний, багаточисельний такий. Я думаю, що тут, на цьому фестивалі, переможці, звичайно, будуть, але головне не перемога, це головне приймати участь, тому що бути учасником такого грандіозного гуцульського дійства – це є віха в житті любого колективу і любої особистості, яка прийме участь у цьому фестивалі.
Допоки аматорські колективи змагалися, гості фестивалю мали змогу скуштувати гуцульські смаколики та придбати товари від карпатських майстрів. Цьогоріч їх намети розмістили неподалік святкової локації. Це дало змогу глядачам, спостерігаючи за дійством, на сцені купувати пам'ятні сувеніри. Пані Марія з родини гончарів щоріч виставляє свої роботи на ярмарку. Каже, що посуд купляють, бо він екологічний та якісний, хоча покупців менш ніж торік. Купляють, ну, чуть-чуть вже менше. Що з тими грішми тепер так погано? Ну, чуть-чуть менше, але купляють. Та і туристи купляють, і свої люди купляють. Всяку посуду, і горшки все купляють у нас. І ще приходять. І є, що цей рік бере дві мисочки, бо немає грошей. Другий рік приходить знову і так собі посуду набирає кожен раз. Так що приходять і кажуть, що добра посуда моя, що ніхто мені ще поганого не сказав. Мирослав Радиш приїхав із Косова. Він відомий майстер по дереву. Розповідає, що вироби з деревини наділені особливою енергетикою і є чудовим подарунком для близьких. Організацією задоволений, бракує хіба що покупців. Купівельна спроможність, на жаль, все менше, але завжди приємно поспілкуватися з людьми, бо якщо не купують, то хоч гарне слово скажуть. І з задоволенням їжджу на різні фестини, фестивалі, і певно, що як гуцул правдивий, мусив підтримати гуцульський фестиваль. Мені надзвичайно сподобалася організація. Все так розділено по зонах, все зрозуміло, на відміну від інших фестивалів. Інколи так буває, що стоїть біля тих шашлики, там ще якесь пиво. А тут все чітко і зрозуміло, дуже гарно організовано. Я організаторам вдячний. У містечку майстрів навіть найвибагливіший покупець міг знайти для себе будь-який крам. У наметі товариства зі Львова можна було придбати літературу на гуцульську тематику та роботи їхніх майстрів. Ну, товариство у Львові, товариство Гуцульщина, вже 24 роки, так само, як і основні товариства. От кожен має своє заняття, хто книжки пише, хто має любимі заняття з бісером. Я уродженець села Люча, тобто Косівського району, але Коломия – це так само вважаємо своїм мікрорегіоном, який мусили відвідати, показати, що ми вміємо. От наші доробки, хай вони за нас балакають. Багато гостей прийшли на свято вперше. Сім'я зі Львова давно планувала відвідати фестиваль і доєднатися до великої гуцульської родини. Про свій вибір не шкодують. І ми вирішили побачити, як відбувається фестиваль, і взагалі перший раз, перші враження, так що ми дуже задоволені. Я з цього краю, я з біля Верховини Ільці є село, мої батьки звідти. І це радує душу, і приємно бачити людей в одязі, побачити танці, коли танцює і дітвора танцює, і музика така прекрасна, так що... Бачите, як людина рано чи пізно тягнеться до своїх корнів, і воно вам приносить таке задоволення. Кожен присутній на гулянні вважає себе хоч трішки гуцулом. На запитання, хто такі гуцули, відповідають калоритно. Гуцули? Що ви? Ви мене купуєте? Гуцули – це люди, які живуть тут, на Західній Україні. Тому що без них життя на цій завжди неможливе. Тому що якщо їх вивозили, перевозили, але вони верталися тут, і це були гуцули. На головному майданчику фестивалю співають про палке гуцульське кохання, а з неба припікає яскраве сонце. Це змушує і до того невелику кількість глядачів шукати прохолоди. Якби не погода, мені здається, людей було б більше. А то все більше на ріці сидять, все. Ну, на вечір вже зараз морозіться, більше людей, то похолодніше. Дуже гарний, дуже сподобався. Просто дуже шкода, що мало людей. Оце одне. Люди не вміють цінити то, що люди приїжджають. Ну, як би сказати, немалий шлях долають. Ближче до вечора глядачі знову повертаються на молодіжну забаву. Для них виступили спеціальні гості свята – ансамбль пісні і танцю «Гуцулія», гурт «Гонта» та «Роман Скорпіон». Втомлені, але щасливі організатори, учасники та гості розійшлися готуватись до наступного фестивального дня.
Другий фестивальний день також був насиченим та цікавим. Стадіон у Королівці до вечора заповнили вщент. Тут на сцені виступали кращі аматори Прикарпаття, відомі артисти краю, нагороджували конкурсантів, дякували організаторам та гостям, передавали фестивальну естафету. А ввечері розважав глядачів мега-популярний дідьо. Детальніше дивіться у сюжеті. Міжнародний гуцульський фестиваль – це фольклорно-етнографічний захід, який проходить щорічно в одному з міст Гуцульщини з 1991 року. Утретє гостей зустрічає Коломийщина. Уже мала два такі дійства – у самому місті та Печеніжині. І цього разу він прийшов у Королівці. Загалом метою проведення міжнародного гуцульського фестивалю є розвиток та популяризація традиційних видів народного мистецтва, звичаїв, обрядів, етнічної групи гуцулів-українців, також підвищення соціального і мистецького статусу автентичного фольклору, виявлення самобутніх творчих колективів, окремих виконавців та майстрів образотворчого і декоративно-ужиткового мистецтва, каже голова Коломийської районної державної адміністрації Любомир Глушков. Нам надзвичайно приємно, що фестиваль такий має міжнародний, дійсно, справжній характер, і що до нас люди їдуть. Сподіваємося, що і вони тут себе знайдуть, що вони щось цікаве почерпнуть для себе від нас. Сподіваємося, що Коломийщина стане для них ще одною такою гарною батьківщиною, особливо для українців, які проживають, гуцулів, які проживають за межами Гуцульщини, за межами України. У програмі фестивалю традиційно відбувалося представлення культури, життя та побуту гуцулів, майстер-класи, ярмарки-виставки гуцульської гастрономії та сувенірів з метою популяризації традиційних видів народного мистецтва. Також звичай і обрядів, розповідає голова районної ради Роман Дячук. Велика праця, великий тягар. До слова, основне навантаження, звичайно, було на відділі культури, на Людмилі Федор, як досвідченому організатору, менеджеру. Все вдалося, знаєте, була тривога, і сьогодні ще є тривога. Ми сьогодні маємо художній молодіжний концерт з дітям. Але я думаю, що прекрасно працюють правоохоронні органи, добре працюють, підстраховують ременесники, охорона здоров'я. Нас трохи вітер провіває, продуває. Люди у нас, на щастя, чим раз культурніші, толерантніші, ніяких ексцесів. І мене це тішить, тому що це найбільше була тривога за те, що буде все у нас. Пам'ятаєте, пресловуте відоме «Хліба і видовищ». Не можемо ми плакати. Знаєте, українці мають такий ганж. Ми деколи ходимо, все у нас добре, у нас все чудово. Ви знаєте, от приїхали делегація з Прибалтики, з Литви. Знаєте, у них там трошки, у вас все чудово. Він, коли їхав, все, він думає, Україна, війна, десь негаразди в чомусь. Ні, він каже, у вас просто, ви добре живете. Десь трошечки дорога треба вам, де-не-де вже сусу. Дуже добре, де треба працювати. Ну, люди у вас одіті, прекрасні, гонорові. Нема у нас такої біди, як про нас говорять, як про нас говорить про ворожа пропаганда, напевне. Бо наша, і ми повинні такими фестивалями показувати себе. Бо у нас справді нема успіхів в економіці, таких значущих поки що. Бо це такий період реформації, але у нас є основне – це люди. Це найбільше багато, чим може Україна похвалитися, чим може Україна бути гоноровою. Ви бачите, самі це все. До підготовки фестивалю Коломийщина підійшла дуже відповідально, запевнила керівник відділу культури Людмила Федор. Свідченням цього є результат. Вона переконана, що все вдалося, тому дякує тим, хто долучився. Хочу подякувати нашим головам оргкомітету і керівництву області, і керівництву нашого району, міста, всім, хто доклав зусилля, часточку свого серця, душі, для того, щоб фестиваль пройшов на високому, я вважаю, професійно-художньому рівні. У фестивалі взяли участь близько 2000 учасників, з них понад 1800 тільки аматори. Коломийщина теж має успіхи. Два колективи завоювали гран-прі. У хореографічному жанрі «Велика Кам'янка», а ще фольклорно-етнографічний колектив «Змишина», який вже зараз є у складі Нижньовербіської громади. Крім того, перше місце має теж член цього об'єднання «Великі ключів». Творчими земляками пишається голова ОТГ Ярослав Якущак. В громаді народжені родина Кавацюків, Микола Савчук, і тому ми пишаємося такими людьми, а зокрема, «Великі ключі», «Ключівські візерюнки» взяли перше місце, а гран-прі виборола село Мишин з громади. Люди згуртовані, люди цим жили, нелегко було, але все рівно, попри всі перипетії.
Голова Всеукраїнського товариства «Гуцульщина», або ж, як його називають, головний гуцул України Дмитро Стефлюк наголошує, що такі фестивалі мають бути, незважаючи на події та складну ситуацію у державі. Бо фестиваль проводиться не для голів осередків товариства «Гуцульщина», а для людей. Люди повинні десь демонструвати свої досягнення, ділитися здобутками у галузі культури, традицій, мистецтва, обрядів. Головним меседжем сьогоднішнього фестивалю Коломиї було перше – показати автентичні гуцульського, автентичні культури, побуту, традицій, прикладного мистецтва, безперечно. Я думаю, основним меседжем також була патріотична тематика на фестивалі з тим, щоб все-таки оцей високий дух гуцульської культури трансформувався в нашу українську національну культуру. Основним меседжем також вважаю те, що під час фестивалю встановлено рекорд танцю гуцулка. 25-й ювілейний фестиваль після Коломиї готується приймати мальовнича Яремча. Як годиться, естафету передавали возом та з бесагами. А ще Коломийщина написала послання яремчанській землі. Славні браті яремчанці, це є світочної днини, коли ми кінчимо 24-й міжнародний гуцульський фестиваль і передаємо вам естафету ювілейного 25-го. Вінчуємо вас щастям, здоров'ям, достатком, віком довгим і зичимо вам, би сте впровадили другий фестиваль не гірше. Ми з радістю передаємо цю естафету нашим сусідам, нашим друзям, нашим приятелям з міста Яремче. І бажаємо, щоб у них свято пройшло так само весело, гарно, з гарними гостями, з новими друзями. І чекаємо всі і говоримо до зустрічі на 25-му міжнародному гуцульському фестивалі в місті Яремче. Вчора при зустрічі, при вітальному слові, керівництво Яремча сказало дуже важні слова. Вони сказали, ми організуємо цей фестиваль так, як книжка пише. Це по нашому на вищому рівні. Ми бажаємо їм цього щиро, ми передаємо цей віз традиційний, в якому є все. А щоб їм дуже легко було, ми ще їм передаємо оці гуцульські бесаги, де також щось є, і де є це послання, яке тепер ми зачитували. І даємо таку настанову нашим друзям з Яремчанщини. Як будете їхати додому з Коломиї, то хоча б половину цього всього маєте спожити. І тоді успіх прийде. Я цього бажаю всім нам. Цей тяжкий віз приймає Олександр Шимко, керуючий справами виконкому Яремчанської міської ради. Яремчанці уже досвідчені фестивальники, наступного року приймають третій, розповідає Оксана Кухарук, начальник відділу культури Яремчанської міської ради. Каже, готуватися вони починають відтепер. Та традиція Гуцульщини, яка є настільки різнобарвною, настільки мальовничою, настільки яскравою, вона не тільки в Україні цінується, вона цінується і за межами України. І зрозуміло, що ми маємо надзвичайну приємність продовжувати традиції наших предків і знати, що кожне слово, кожен візерунок на сорочці, кожна згарда завжди додає нам сили і оберігає нас як найкращий оберіг у нашому житті. Далі глядачів розважали вечірньою концертною програмою за участі переможців, гостей та зірок української естради. У рамках мистецької акції «Подарунок рідному місту» 24-й міжнародний гуцульський фестиваль відвідав і гурт «Дзідзьо». Такий подарунок зробив благодійний фонд «Покуття», створений за ініціативи Андрія Іванчука. У адміністрації кажуть, що на концерті «Дзідзя» теж було встановлено ще один рекорд, хоча й неофіційний. Вперше на Коломийщині така кількість глядачів одночасно була присутня на виступі одного артиста. Отож, відривалися під «Дзідзя» майже 15 тисяч глядачів. Де би я не був, в Україні чи за кордоном, я завжди під ту пісню казав, приїдете ви до мене на Західну Україну і треба буде вчитися танцювати. Треба буде говорити на українській мові, так чи ні? За Україну і за українську мову, будьмо! Будьмо! Будьмо, будьмо, будьмо! І співає верховина,
фестивальний настрій панував не тільки у Королівця і у Коломиї. У суботу упродовж дня у місті діяли 4 локації: у Народному домі, драматичному театрі, студентському сквері та мистецькому центрі «Світовид». Тут відбувалися конкурси аматорів. За гран-прі змагалися колективи народної творчості, виконавці, гурти, драмтеатри, фото та кіномистецтво. Про ці заходи та цікавих людей, іноземних гостей, котрих ми зустрічали на фестивалі, розкажемо цього тижня у наших випусках. Стежте за новинами НТК щодня о 19-й годині із повтором о 22-й. До слова, за інформацією правоохоронців, свято відбулося без особливих порушень, хоча поліція таки зафіксувала 7 випадків хуліганства та 11 нетверезих водіїв.